Цього тижня на сайті екскурсовода міського музею Людмили Подлісне з'явилась дуже цікава хронологія із життя Славутича з 24 лютого до 9 квітня. Військова історія нашого міста за 7 місяців 2022 року. Ідея цікава. І ми зустрілися з нею в музеї, щоб подякувати Людмилі за її ініціативу. Рано чи пізно, і ми, як музейники, і ви, як телевізійники, повинні будемо про це розповідати, і тому логічно, що, мабуть, десь щось ми собі занотовуємо. Але відкладаємо на потім, тому що здається, що це події зовсім недалекі, і ми все дуже чітко пам'ятаємо. Власне, такі події важко забути, але я помітила, що минуло півроку, і вже деякі дати плутають. От нещодавно згадували електроенергію у нас. З 5 чи 6 березня відключили, виявляється, 9-го. Деякі вже подробиці трошки забуваються. І тут якраз у Фейсбуці хтось написав пост, що ось минає півроку, як наше місто стало вільно дихати. Окупанти пішли зі Славутича і також із ЧАЕС. І я подумала, що півроку – це вже такий час, що треба, мабуть, трошки щось записати і зробити для себе якусь нотатку. Власне, я це робила для себе, на своїй сторінці. Чому у Фейсбуці? Тому що знаю, що він через рік навіть нагадає, що було таке, і це буде, сподіваюся, через рік ми будемо живі, щасливі у вільній країні і зі своєю нашою перемогою. Тому я написала про те, що минуло півроку, як Славутич пережив ті такі важкі, страшні події, і вирішила зробити невеличку хронологію. Те, що добре ще пам'ятаю, опублікувала на своїй сторінці, думаю, буде для мене, бо легко до цього звернутися і завжди під рукою з будь-якого гаджета можна знайти, зайти, подивитись, можливо, комусь пригодиться. Потім, думаю, славутичани, можливо, доповнять мою хронологію, якщо я розміщу це у славутицькій групі. Хоча вийшло зовсім не так, ми знаємо, що люди зазвичай реагують не на тему, а на те, що їм найближче. І стали писати в коментарях не доповнення моєї хронології, а більше про своє наболіло, хтось гуманітарку не ту отримав, хтось має питання до міської влади. І навіть дехто написав, що це все неправда, навіщо ви брешете, аж було зовсім не так. І я зрозуміла, що історія – це така річ, що минуло всього лише півроку, а ми вже по-різному сприймаємо, згадуємо ті події. І що тоді говорити про події минулого сторіччя? І що буде через 5-10 років? Тому я думаю, що треба записувати, можливо, треба зняти фільм. До речі, ідея теж ще була і в тому, що от ЧАЕС саме на базі музею, вони тут робили свої записи спогадів, і тому вони випустили фільм про ЧАЕС, і я вважаю, що треба такий фільм зробити про Славутич. Це буде потрібно. І це можна буде і в музеї потім використовувати. Все-таки ми будемо з часом робити якісь експозиції, присвячені тим подіям. Тому треба зберігати факти, все, що ми добре пам'ятаємо, все, що маємо. Те, що пам'ятаємо, ти можеш звернутися до славучан, якщо у них є які факти перевірені, вони можуть в коменти дописувати до твоєї хронології, і це поможе її збільшити, уточнити. Так, от власне, додати. Кожен щось запам'ятав найбільше, і зараз це можна додати і зробити таку нашу загальну славутицьку хроніку міста. Це буде дуже корисно. Ну і ще теж я помітила, коли писала, хотіла додати фотографії. Зазвичай я люблю фотографувати, у мене багато фотографій міста, але той період був такий, що не до фотографування. У мене, наприклад, не виявилось фотографій, тому що в перші дні взагалі було не до цього, а потім ми остерігалися, щоб не звинуватили в тому, що ми фотографуємо не там, де потрібно. Тому от у мене фотографій немає, але якщо у когось є, то будь ласка, додавайте.
Я можу теж підтвердити, коли ми виходили з камери, нам казали, навіщо, закрийте моє ліце, я не хочу відповідати. Це був тяжкий період, і дійсно от хроніки доточить мало. Так само кілька разів, коли намагалась щось фотографувати, вже пізніше якось обурення побачила на обличчях людей, ну і більше не діставала. Користуючись нагодою, звичайно, хочу запросити Славу Дичан до музею. І особливо хочу звернутися до тих людей, які нещодавно стали славутичанами. Можливо, ви не приходили в музей, не знаєте про історію нашого міста. Отже, приходьте, історія Славутича, вона хоч і не дуже така велика, але дуже цікава, багата, і я буду рада вас тут бачити. Ви дізнаєтеся більше про Славутич, більше полюбите наше місто і більше його зрозумієте. І крім того, з наступного тижня в музеї планується виставка художника Альберта Сідорова.